розколоту і функціонує 45 пунктів незламності, з яких 36 знаходиться безпосередньо в будівлях підрозділів пожежних частин в області. 9 з них – це мобільні пункти незламності на базі палаток. І 5, як зазначив Дмитро Сергійович, це мобільні пункти незламності на базі мобільної техніки, які при необхідності готові вже і при необхідності будуть направлені в зону тієї чи іншої надзвичайної ситуації і події для виконання тих завдань, які стоять саме на цих пунктах незламності. Хочу також зазначити, що на всіх пунктах незламності здійснюється цілодобове чергування особового складу. Вже на сьогодні можна зайти в пункт незламності, отримати якусь консультацію, випити чашку кави чи чаю, підзарядити свій телефон. Але, напевно, користуючись нагодою, хотів би звернутися з проханням до населення області все-таки мобільні пункти незламності використовувати як тимчасові. Не потрібно там перебування довго, там більше години, а можливо і півгодини краще. Чому? Тому що захист стін стаціонарного пункту незламності, який знаходиться в будівлі, і захист стіни палатки – це зовсім різні речі.